Майже 14 тисяч євро потрібно зібрати, щоб врятувати від ампутації ніжку 7-річного Ігорчика Статкевича з Бережан. Хлопчик ходить у перший клас і по-своєму радіє життю, але від народження важка патологія судин не дає про себе забути. Його права нога росте надто швидко, і це руйнує дитячий організм. Щоб назбирати гроші на чергову операцію за кордоном, батьки вкотре просять допомоги. Кожен ранок Ігорчика починається з одягання тугої панчохи з компресійного матеріалу, яка не дає ніжці рости. Ми як їздимо на операції, воно зразу нам вони роблять по розмірах, індивідуально. Його треба кожних 3 місяці міняти. Але ми міняємо так кожних півроку. Як їздимо, зразу замовляємо 2 пари. Так, ну десь коштує 490 євро. Він вже привик в цьому ходити, бо я таку одіну на руку натягну, 10-15 хвилин, то вже така біль страшна. Крім того, що хлопчик носить спецодяг, аби ніжка не росла, її ріст стримує 4 пластини та 8 шурупів у його коліні. Це результат останньої 5-ї операції у Німеччині. До іноземної клініки батьки звернулися, коли українські лікарі сказали, що проти хвороби безсилі і що ампутації не уникнути. Послала страшне слово ампутація, мені як просто сказали, я не могла, возможно, в дальнейшем ми не можемо предугадати, як там ця ножка буде рости, ну можемо просто наблюдати. Все, ножка більша і по довжині, і по об'єму, і вона і гарячіша, і вона цілий час набрякала, напухала і до таких страшних розмірів. Встановили діагноз артеровенозна мальформація або синдром Кліпеля Треноне Вебера. Між артеріями і венами на правій ніжці у нього є з'єднання, які не повинні бути в нормі. І тому та ніжка, вона швидше росте і потовщена. Мало того, там є застій лімфи і застій крові. 5 операцій в Німеччині дали позитивні результати. Різниця між ніжками Ігорчика постійно зменшується. Тут бачите, на фотографії є перше Ігорчика взуття, то ортопедичне, і тут видно, яка до операції, яка в нього була компенсація платформи. А це теперішнє взуття. В нього була різниця біля 6 сантиметрів в ножках, а тепер 2,5-3. Батьки вірять, що скоро їх син піде до школи без зайвих зусиль у звичайному взутті та одязі, завдяки підтримці небайдужих. Щоб зібрати майже 14 тисяч євро, рідні просять пересилати їм гроші на рахунок.